Починаємо із себе. Усі зібралися. Можемо йти в парк. Жуж подивилася на іскорок, які тупцювали біля дверей. А де Бринь? Здається, вона пішла чистити зубки. Я миттю її покличу. Пум рушив до ванної, звідки вже тривалий час було чути дзюрчання води. Бринь, що це ти робиш? Чищу зубки, як тебе навчив стоматолог під час огляду. Ти ж сам розповідав, що треба чистити, доки сиплеться пісок у пісочному годиннику. От я й чищу. Усе правильно, Бринь. Але воду треба вимикати. Поки пісочок сиплеться, дарма витрачається чиста вода. Тобі може здаватися, що на нашій планеті дуже багато води, проте майже вся вона солона. Прісної ж води мало, тому її треба берегти, щоб усім вистачило. Поквапся, будь ласка, ми тебе чекаємо. Нарешті іскорки зібралися і рушили у парк. У парку Жуж і Пум пускали жабок по воді. Бринь і Змію гасали доріжками вздовж озера. Нарешті іскорки потомились і плюхнулись на лавку. «Фух, як я хочу пити!» – видихнув захеканий Міо. «І я!» – підхопила Бринь. «А давайте купимо води!» «Не варто! У мене є із собою багаторазова пляшечка з водою. Я вдома набрала в неї водички і поклала в торбинку. Дістала Жуж воду і запропонувала забіганим іскоркам. Щоразу, як ми купуємо воду, разом з нею ми купуємо і пластикову пляшку, яку потім викидаємо. Таким чином сміття стає дедалі більше, це шкодить природі. Воно накопичується, потрапляє в землю, у воду і погано впливає на наше здоров'я. Від нього потерпають тварини і рослини. Бринь і Міо зраділи такі завбачливості Жуж. Адже це дуже зручно, коли маєш із собою водичку і можеш будь-якої миті втамувати спрагу. До того ж, це ще екологічно, тобто не шкодить природі. Тим часом до іскорок підпливла зграя качок. Мама качка і троє її малюків плавали понад берегом. Помітивши їх, Бринь дістала зі свого наплічника булочку і поволі підійшла до птахів. «Зараз я вас погодую, мої каченяточка», – тішилась іскорка. «Стій! Диких птахів не можна годувати хлібом. У булочці немає для них нічого корисного. Качки від такої їжі можуть захворіти. Краще пригости їх насмаженим насінням або зерняткам». «У мене нема зерняток. Ех, вибачте, качачки». Засмучена Бринь повернулась до друзів, сама доїдаючи свою булочку. «Що з тобою, Бринь?» – турботливо поцікавився Міо. «Мені сумно. Поглянь, скільки в озері сміття. Чим я потім чиститиму зубки? Де жити і виводити діток качечкам?» «Так, це сумно, але це можна змінити. Тільки починати треба із себе». «Це як? А он як? Поглянь на той берег озера». Міо спрямував свій погляд далеко попереду себе. Навпроти іскорок на іншому березі гурт дітей і дорослих збирав сміття у величезні пакети. Дещо вони навіть виловлювали із озера. «Ого! Як же вони насмітили?» – здивувалася Бринь. «Ні, навпаки, вони піклуються про природу, очищуючи її від чужого сміття. Так і починають зміни з власних дій. Ти теж можеш почати з себе. Наприклад, коли чистиш зубки, вимикай воду. Світло теж, до речі, вимикай». «Світло!» – перелякано вигукнула Бринь і швидко подріботіла додому. «Друзі, мені терміново треба повертатись. Я забула, чи вимкнула світло у ванні. Погуляємо наступного разу!»